Щонайменше три села під Черкасами на межі надзвичайної ситуації. Все через торфовища, які горять там уже третій тиждень. Дим оповився довкола. Щоб полум'я не дісталося хати лісу, рятувальники обкупали місце займання ровами. Намагаються ліквідувати пожежу. Та суха і вітряна погода стає на заваді. Ще на під'їзді до села Думанці густий смог – це їдкий дим від палаючих торфовищ. Найбільше від нього потерпають подвір'я поблизу колишніх заливних лугів. Хата пана Олександра за якихось 100 метрів від згарища. Кілька днів тому навіть у будинку було важко дихати. Дим не то, що тут, взагалі отак от кругом. На машині не можна було їхати. Не видно, зовсім нічого було. Оце 2 метри, тільки бачиш, настільки смог тут такий був. І дихати нечим, звісно, було. Серед заручників пожежі щонайменше три села – Чорнявка, Чубівка та Думанці. Через задимленість у Думанцях навіть на один день зупиняли навчання в школі. Щоб полум'я не перекинулось на населені пункти та ліс, рятувальники одразу обкопали осередок займання ровом і вже третій тиждень намагаються побороти вогонь. У цьому місці торф залягає на 6-метровій глибині і весь тліє. Земля під ногами рятувальників горить в буквальному сенсі цього слова. Бригади пожежників працюють цілодобово. Сільська рада вже організувала для них підвезення гарячого харчування. Район виділяє пальне на транспорт і помпи. А от з водою пощастило. Рятувальники її качають просто з річки Тясми. Важко тим гасити торфяні поверхні, тому що на 1 кілограм торфа приходиться до 25 літрів води для того, щоб погасити 1 кілограм торфу. Менше не виходить. А тут десь приблизно 10 гектарів. Не так шкода ресурсів, як екосистему, кажуть у сільській раді. Вогонь нищить все на своєму шляху, а виною всьому людська недбалість. Недобросовісний житель села Чернявки підпалив власні ж угіддя, які орендує в облдержгеокадастрі. Знаєте, це лінь людини, яка хоче зробити своїй худобі краще, типу зелена трава свіжа буде, а для нас це реально лихо. Я не хочу називати прізвище на камеру, але людина просто втекла з села і 2 тижні її вже немає. За прогнозами рятувальників, повністю вдасться ліквідувати тління торфовища лише за тиждень-півтора. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.